Вітаю вас, ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостем буде громадсько-політичний діяч Михайло Кузаконь. Вітаю вас. Вітаю. Насамперед, знаєте, є така тема, про яку будемо говорити сьогодні, вона майже так одна з основних, щодо акції під прокуратурою, але хочеться почати з антикорупційного суду. Так? Сьогодні от, більшість людей дивується, чому от лише пан Брендак потрапив до СІЗО. Хоча всі знають, що там добра камера і всі умови, але тим паче він єдиний залишився там. Ну, дивіться, тут як влаштовані ці справи? Тобто, є сторона обвинувачення, це антикорупційна прокуратура. Вона формулює саму канву у цього всього звинувачення і вимагає від суду, певних запобіжних заходів до підозрюваного, в даному випадку Брендаку. Брендак, по-перше, це, мабуть, одна з персон, яка головну, досить ключову роль мала в цій злочинній організації, створеній злочинній організації. Тобто саме він комунікував з організатором, бо там організатор проходить галантерник Володимир Ілліч, який зараз в розшуку за кордонами нашої країни знаходиться і в розшуку вже. От. Тобто Брендак досить ключовий фігура. Він навіть більш ключова фігура і більш значуща в цій злочинній організації, ніж наш мер Геннадій Труханов. Якраз Геннадій Труханов, як зрозуміло з матеріалів справи, які, в принципі, вже оприлюднені в суді були, він грав більше роль фунта. Він свідомо, можливо, такі створені умови були для нього цим злочинним угрупуванням, яке зробило його мером, що це був його обов'язок підписувати як мер все, що потрібно. Можливо, я впевнений, що воно так і є, він отримав якусь долю з кожної оборудки, але він зовсім не ключова фігура. Тобто він фігура, наш мер теперішній Геннадій Труханов, яка в цих оборудках корупційних, вона де-юра ставила свій підпис. Тобто вона закріпляла своїм підписом, вона, скажімо так, використовуючи ту довіру, яку дали їй одесити, частина одеситів, там десь 70 чи 100 тисяч за нього все ж таки проголосували з мільйонного міста, він це використовував для корупційного збагачення. І саме з цих матеріалів зрозуміло, що Брендак, він більш ключова фігура. Тому і звинувачення просило для нього заставу 40 мільйонів на початку. Ну, там є команда певних дуже дорогих адвокатів, які борються з аргументами, наводять якісь аргументи і так далі в суді. І там вже було декілька засідань. І на сьогоднішній день ситуація така, що 28-го цього місяця буде ще чергове засідання, де будуть знову запобіжний захід розглядатися, апеляція вже по запобіжному заходу Брендаку. І на сьогоднішній день ситуація така, що сума застави зменшена до 24 мільйонів гривень, це Брендаку, з 40, і оскільки він ці гроші не вніс, він знаходиться в СІЗО, в Лук'янівському СІЗО, в ВІП-камері, ну, звісно, бо вони люди заможні, мільйонери. Чому вони не вносять гроші? Ну, бо це питання в тому, що ці гроші повинні бути легальні, вони повинні бути легалізовані. Якщо за Труханова, наприклад, якщо б не внесли 30 мільйонів, а вніс проросійський олігарх Новинський, наш український за Труханова гроші, бо вони в нього були легальні, як це зрозуміло, він вніс за Труханова ці гроші, і Труханов тому знаходиться під зобов'язаннями певними, але на свободі, ходить на сесії, надалі підписує корупційні різні оборудки, тобто і далі, незважаючи на те, що він підозрюється по двох справах, є підозрюваним у важких корупційних злочинах, він надалі ходить на сесії, приймає рішення, скажімо так, майнові рішення мільйонної громади. Це для мене теж дивно. Але в нас отаке антикорупційне законодавство. Так воно, таке воно м'яке. Так от, з Брендаком, повернемось до Брендака. 28-го буде засідання, і я знаю з деяких інсайдерських джерел, що насправді вони мріють про те і намагаються дійти до того рішення, щоб антикорсуд прийняв, щоб його випустили все ж таки без застави, випустили, наприклад, під нічний домашній арешт. І
Ну, побачимо, ми уважно спостерігаємо за цим процесом взагалі. Але всі повинні, повинні всі глядачі, всі, кому цікаво, усвідомлювати, що це все ж таки тільки запобіжні заходи, що слідство буде продовжено ще на щонайменше 5 місяців, воно продовжено, рішенням також антикорупційного суду, і слідчі дії продовжуються. І я думаю, що коли добіжить розгляду справи цієї, по суті, антикорупційної цієї справи, куди входить 16 людей, там і юристи, і адвокати, і депутати є, і мер наш, і корумповані бізнесмени, дуже багато людей з різних галузей абсолютно нашого життя. І коли ця справа прийде до слухання по суті, я думаю, що там ще будуть з'являтися і свідки, я думаю, що там з'являться ще нові підозрювані в рамках цього провадження, там з'являться ще матеріали. Тобто, але питання в тому, воно головне залишається на поверхні, як на мою думку, що всі ці люди, вони залишаються, окрім поки що Брендака, залишаються на свободі і впливають і приймають рішення щодо майнового комплексу і грошей громади мільйонного міста. Хоча всім вже зрозуміло, що вони наші топ-корупціонери. Для мене це не зрозуміло. Ну таке у нас от антикорупційне законодавство. Воно просто побудовано на зразок заходного антикорупційного законодавства. А в нас суттєво відрізняється рівень корупції взагалі і масштаб корупції від західного якогось західних відомих зразків. Причому відрізняється доволі предметно і принципово відрізняється. Але все рівно, в нас отаке законодавство яке. В нас вкрав мішок картоплі, ти можеш реально сісти на 5 років, до 5 років. Угу. Вкрав 100 мільйонів, ти от дав задаток, там, наприклад, одну десяту частину цих грошей, гуляй далі на свободі. Це дуже несправедливо, я вважаю, і ми корупцію такими методами лагідними навряд чи швидко здолаємо. Хоча все рівно НАБУ і САП респект. Ми бачимо реально перше в історії України довели вже до суду, і справа вже знаходиться в суді, там запобіжні заходи розглядаються і так далі. Саме звинувачення по статті створення злочинної організації. Це прецедент за всю історію України, за всі 30 років незалежності, незалежної України. Це прецедент. Я маю надію, що це буде така перша ластівка щодо справжньої боротьби з системною корупцією. Угу. Мені дуже цього хотілося. Я хочу, щоб оця безвідповідальність в нас зникла. У нас головне, що в нас підтримує корупцію на топ-високому рівні, це повна безкарність і безвідповідальність тих людей. Тобто вони крадуть і знають, що вони в будь-який момент розрахуються з слідуючою владою, там, з слідуючим новим якимось прокурором і так далі. Вони розрахуються, дадуть теж хабаря, бо так система влаштована, як кругова хабарницька порука. І все, їм нічого не буде. І вони далі будуть грабувати. Це потрібно пресікати, повинна десь в якомусь місці бути поставлена на цьому всьому крапка. Я маю надію, що ця справа вона буде сприяти тому, щоб ми особисто перестали толерувати корупцію. Бо ми ще толеруємо дуже корупцію. Ми відносимось до багатьох речей, які цивілізований світ або в успішних країнах взагалі не сприймаються, на слух навіть не сприймаються. А ми знаємо, що оця людина краде і вона продовжує працювати. Чи продовжує представляти і наші інтереси в виконавчій владі, в законодавчій владі. Там це неможливо. Там репутація – це надважлива штука в цивілізованій країні. Тому в них інший спосіб життя, інший соціальний рівень життя всіх громадян. Саме тому. Тому що громадяни там не толерують корупцію аж в будь-якому вигляді. А ми кажемо так собі. Крадуть? Ну всі ж крадуть. Але він хоч щось робить. Так от ми повинні змінити своє ставлення до цього. Це дуже важливо. Не буває. Це як осетрина другої свіжості. Знаєте? У нас такого не повинно бути. От ви сказали, що люди, які от на лаві опинилися підсудних, вони на сьогоднішній день внесли застави, вони займають свої ключові посади, продовжують підписувати, як ви щойно сказали, різні документи. Знаєте, таке складається враження, що чим може закінчитися цей суд, бо люди вже знають, що вони там на лаві, але продовжують робити якісь інші такі справи в цьому ключі. Думаю, що вони, мабуть, щось знають, що вони не бояться.
Ні, вони бояться, насправді. Вони бояться, але вони... Потрібно розуміти їхню філософію. Це люди, які, в принципі, вже склались як злочинці, корумповані злочинці. Тобто що, по-іншому не можуть? Тут, да, тут не потрібно в ілюзіях якихось жити, що хтось ось крав все життя, а потім не буде це красти. Цього не буває абсолютно. Так влаштована людська психологія і менталіті. Тобто, але ці люди, вони такі закорінілі злочинці, корупціонери. Це зрозуміло абсолютно. І вони свідомо йдуть на ці всі злочини. Вони розуміють, що все, що багато, що вони роблять, це злочини насправді. І вони, звісно, будуть чинити спротив. У них багато дуже грошей, дуже потужні зв'язки в правоохоронній системі, в судовій системі, бо вона це все теж у нас зрозуміло, що корумповані інституції. І це їм дає впевненість, що вони не ці питання повирішують. Але це буде, як кажуть, допори до часу. Це повинно закінчитися. Я маю надію, що ця справа, вона продемонструє і нам, і цивілізованим країнам, і суспільству, що справедливість є, і відповідальність є. Навіть у людей з великими статками, награбованими, все рівно вона є. І я маю таку надію, що ця справа це доведе, рішення по цій справі, і відповідні вироки. Але ще дуже важливу в цьому роль відіграє той факт, що за цією справою, нарядом з громадськими діячами, суспільством, журналістами, ще й дуже уважно спостерігають наші західні партнери, цивілізаційні. Ті партнери, які нас підтримують фінансово, ті партнери, які сьогодні готові і підтримують нас військовому, спротиві агресії Росії і так далі. Це все залежить від того, наскільки ми зможемо подолати оцю гідру корупційну. І вони теж дуже уважно спостерігають за цією справою. Я маю на увазі західних партнерів, партнерів країн Великої Сімки. Слідство продовжується, так розумію, так? Так, воно буде ще щонайменше на сьогоднішній день. Процесуально так виходить, що суд ще на 5 місяців. Тобто те, що сьогодні підписується, воно теж може бути внесено чи ні? Чи ні, це продовжується розшук ще якихось ні, справ? Тут події стосуються в цій справі 16-19 рік. Угу. От, тобто все, що було після 19-го року, це може стати, а ми розуміємо, що багато чого було, це вже може стати в принципі, тільки матеріалами в іншій справі. Да, в іншій антикорупційній справі, яка, я думаю, що теж буде. Угу. Ну що ж, давайте повернемося до акції, яка нещодавно пройшла біля стін прокуратури. Там зібралося дуже багато громадських діячів, і людей, і ті, хто постраждав і досі не може, скажімо, отримати якусь підтримку від органів, які, ну скажімо, призвані це робити. Дуже багато справ, які не розслідуються, йдуть лише якісь отписки. Ви були безпосередньо учасником цієї акції, тобто ви... Співорганізатором. Так. Тобто більш детально можна? Звісно. Дивіться, там цю акцію анонсували декілька громадських організацій, а точніше 4, щонайменше. І ще декілька приєдналися в процесі. Питання там були абсолютно різні, озвучені, в тому числі прокурору Одеської області Костенко. Різні. Це і забудова, абсолютно безпредільна забудова міста, це забудова історичного центру, порушення законодавства в цій сфері, в екологічній сфері, забудова узбережжя. Дуже багато питань, пов'язаних з бездіяльністю прокуратури і, в принципі, дуже важливе питання ще було підняте. Акція називалася, в принципі, «Єднаємося» або «Корупція на карантині» з знаком питання. Тому що, насамперед, одна прокуратура ізолювала себе від суспільства, не проводила вже майже півтора року, не проводить, два навіть буде вже через кілька місяців, не проводила особистий прийом громадян. Взагалі, це єдина структура правова, правоохоронна, яка не проводила, де просто, в принципі, наказом Венедіктової, використовуючи цей період, там карантинні певні обмеження, хоча вони щодо особистого прийому громадян носили, з точки зору нашого розпоряджень Кабміна, носили, як це називається, характер поради. Але Венедіктова прийняла рішення і прокуратура закрилася від громадян взагалі.
Тобто пишіть на деревню бабушки. Отак це називається. Тобто ви більше ніж півтора року громадяни не можуть прийти на особистий прийом і пояснити якісь моменти персонально прокурору, заступнику прокурора і так далі. Тобто, тому що за законом України про прокуратуру вони повинні вести кожен з цих топ-чиновників. Держслужбовців повинні проводити прийоми громадян, можна записатися, піти з своєю проблемою, тому що все не напишеш, тим більше емоції не передаш. І прокурори закрилися і майже два роки самоізолювалися від цього суспільства. Це абсолютно незаконно, ми це питання піднімалося. Ну і потім головне питання, як на мою думку, яке особисто я підіймав в прокуратурі, в бесіді з прокурором Одеської області Костенко, новим. Тому що один з його попередників, що цікава деталь, зараз знаходиться на лаві підсудних саме по цій справі створення злочинної організації. Жученко такий був у нас прокурор Одеської області. От він підозрюється у тяжких корупційних злочинах і в участі. Один він там з ключових фігур саме в злочинній організації, яка декілька років, 16 по 19 рік, грабувала Одесу, а саме прокурор Одеської області. Як це відображено в матеріалах звинувачення, там виконував певну функцію, він кришування займався цією всією організацією, за це получав там певні матеріальні винагороди, квартири і так далі, віповські там. От. І сьогодні ситуація принципово не змінилася. І головне моє питання до прокурора Костенко нового, відносно вже нового, бо він вже рік, мабуть, прокурор, було поставлено таким чином, що в нас принципово нічого не змінилося. Та ОЗУ вже діяльність її розслідується, вже люди на лаві підсудних і так далі, але принципово ситуація в нас в Одесі не змінилася. Це ж ОЗУ діє далі, так? Ми ж розуміємо. Тільки змінилися деякі там фігуранти ключові, як кажуть, декоративно деякі зміни відбулися, з'явилися нові деякі чиновники, які відповідають за діяльність цього ОЗУ, з'явилися нові тіньові смотрящі, але ця ОЗУ далі діє, вони все ж те ж саме вони роблять. Вони так само ангажовані приймають рішення, так само непрозоро, з таким корупційним смаком, присмаком дуже серйозним розпоряджаються майном громади мільйонного міста. Тобто все продовжується. От. І прокурор Одеської області, тобто особисто я вважаю, що звинувачую його як громадянин, як член територіальної громади, звинувачую в повній бездіяльності, щонайменше. А реально, якщо казати, то він так само обслуговує інтереси цього ОЗУ, як і в свій час бувший прокурор Жученко, який зараз вже на лаві підсудних. І я відверто і відкрито про це з ним поговорив. І подав заяву. Теж цікавий момент. Я подав заяву на ім'я прокурора Одеської області, на самого прокурора Одеської області. Тобто, і це не якийсь тролізм, направді. Це виглядає в чистому вигляді як тролізм. Нічого подібного. І вже багато телеграм-каналів, поливаючи брудом мою діяльність громадську, написали, що це тролізм, це отак от всі сміються. Ні, це ви помиляєтесь. Я поясню зараз чому. В 19-му році я так само писав заяву на, що в нас в Одесі створено організоване злочинне угрупування. В тому числі один з членів і керівників цього угрупування був тодішній прокурор Жученко, який вже на лаві підсудних. Я написав цю заяву в СБУ України, головне управління СБУ України. Я написав Міністерство внутрішніх справ, в Нацполіцію, в Генеральну прокуратуру, де виклав всі відомі мені обставини і відомості щодо функціонування і створення цього злочинного угрупування. І знаєте, що відбулося? Оця моя заява, яку я направив в Генеральну прокуратуру на Жученка, що Жученко, тодішній прокурор, є членом злочинного угрупування, його Генеральна прокуратура прислала самому Жученку. Тобто, отакий цирк. Розумієте? І коли в антикорсуді це питання підіймалося, я дивлюся уважно засідання антикорсуду, щонайменше по ключових підозрюваних, там суддя антикорсуду каже, як це можливо таке. Тобто людина пише в Генеральну прокуратуру, що там злочинці, а Генеральна прокуратура посилає за цю заяву самим злочинцям.
Тому в цей раз щодо візиту до нашого прокурора теперішнього Костенко, я поступив по-іншому. Я написав йому вже заяву, що він член злочинного угрупування, організованого злочинного угрупування. На нього вже написав самого. Бо це, з моєї точки зору, це моя громадська позиція, я в цьому впевнений, в мене досить багато інформації, щоб це стверджувати. Бо я так вважаю, для чого це зроблено? А це зроблено для того, що процесуально де юре, він не може сам на себе сам розслідувати по суті або наглядати за злочином, який він скоїв. Бо з матеріалів, які я йому надав, це повідомлення про злочин, що він скоїв злочин. І вони зобов'язані, відповідно, по-моєму, 214 статті, вони зобов'язані внести його в єдиний реєстр досудових розслідувань і провести розслідування. Наскільки це заява йому на нього, він нічого не може зробити іншого, як відправити це в Генеральну прокуратуру. Я вже отримав листа, відповідно, ще в понеділок, що такі відправлені ці матеріали в Генеральну прокуратуру. Окей, ми тепер чекаємо найкоротші терміни, чекаємо відповіді Генеральної прокуратури. Тобто на сьогоднішній день Генеральна прокуратура повинна буде провести перевірку тих матеріалів, які я надав. І щонайменше зареєструвати в єдиному реєстрі досудових розслідувань, це по-старому називається кримінальне провадження, саме справу, де одним з керівників ОЗУ, яка діє сьогодні на території Одеси, являється прокурор Одеської області Костенко. І відповідно вони повинні будуть опросити мене, а я дуже багато матеріалів дам, і це почнеться той процес контролю дій прокуратури нашої. І тут виникає відповідальність навіть і Генеральної прокуратури. І це все зроблено для того, щоб добре розуміємо, що в нас це відбувається шляхом вертикальної та адміністративної корупції управління, в тому числі і прокуратури зараз. І це я зробив свідомо для того, щоб виникла відповідальність саме Генеральної прокуратури. Саме Генеральної в цьому, що відбувається в нас. І ми це так не залишимо. Ми будемо супроводжувати цю заяву, цю справу. І будемо добиватися справедливості для всіх. Тому що я вважаю, що формат управління нашим містом і принципи, якими корупційні принципи, за якими це робиться, вони абсолютно не змінилися. Незважаючи на те, що 16 ключових досить корупціонерів вже під підозрою по факту знаходяться на лаві підсудних. Тому Костенко, я вважаю, це на сьогоднішній день, це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що він злочинець. І він повинен, щонайменше, за бездіяльність, як посадова особа, він повинен нести відповідальність. Скажіть, будь ласка, от на цій акції, яка проходила, на яких ще справах ставилися акценти, які не розглядаються? Ну, дивіться, там прийшло досить багато людей. Ми закликали, приходьте зі своїми заявами, ми їх зареєструємо для вас. Прийшли люди з різними заявами. Це і громадські організації, які системно працюють там над якимись антикорупційними кейсами, які не можуть попасти на прийом вже майже 2 роки до прокурора і пояснити, дати пояснення, зареєструвати це все. Тобто відсутній по факту зворотній зв'язок насправді. Тобто ви можете тільки писати, получати відписки. Тобто ви стикаєтесь з бюрократичною якоюсь системою, цією всією системою. А попасти люди не можуть. До прийому до прокурора і задати йому в очі питання. Чому так? Чому ви мені не відповідаєте? Чому ви не працюєте? Розумієте? Для цього потрібна, як кажуть, очна ставка з прокурором, який за це відповідає. І тому ми в багатьох людей, щонайменше в декількох, я особисто взяв заяви і зареєстрував їх. Тут же зареєстрував, і потім, коли ми вийшли, віддав вже зареєстровані заяви цим людям. Тобто, і було досить багато груп, невеликих, але груп людей, які прийшли з заявами і з своїми питаннями. І ми питання це загальне піднімали. Чому не працює прокуратура? Чому ви займаєтесь профанацією? Ну, ви імітуєте діяльність. Ви розумієте, що в місті діє ОЗУ. Ви розумієте, що
За кілька днів до цього була сесія. Знову там в єдиному корупційному пориві наші всі депутати, більшістю, не всі, але більшість, приймають майнові рішення, знаєте, якби, ну, от як в такому пориві. Зрозуміло, що це договорняк. Я навіть знаю, які суми там фігурують, хто скільки получає, хто як з ким розчитується. І це знають, повірте мені, і це знають всі правоохоронці, що у нас от в такий спосіб керують містом до цих пір. Це відбувається зараз. Це всі певне коло людей, скажімо так, вище якогось рівня в системі управління містом, країною, вони це добре знають. А якщо ви знаєте, чому ви це не розслідуєте? Чому вони започатковуєте розслідування, чому ви не реєструєте досудові розслідування, чому ви не ловите і не саджаєте в тюрму цих злочинців за змову, за продаж, за корупцію цю шалену, за продаж, торгівлю нашими ресурсами, громади. Цього не відбувається. Тобто вони ловлять якихось там наркоманів, я не знаю, там. Оце, да, це їхні справи. Вони часто рапортують, що вони там ловлять і борються з організованою злочинністю. Так от ми повинні зрозуміти, що в корупції, ця шалена корупція, яка в нас існує в місті, в країні, це теж організована злочинність. І я це намагаюся довести вже декілька років. І саме тому ця справа створення злочинної організації, по якій зараз 16 людей підозрюються, підозрювані, да, і топ-чиновники наші одеські, це безпрецедентна штука. Вона дозволяє об'єднати в рамках цього розслідування, в рамках цього провадження, абсолютно різних осіб, відповідальність різних осіб. Тому що в нас депутати, причому всіх рівнів, і нардепи, і місцеві депутати, вони звикли ховатися за колективною, як це називається, безвідповідальністю. До речі, це я називаю ківалівщиною, як нас кажуть, да? Тому що це стосується впливу на нашу судову і правову систему, саме особисто Сергія Васильовича Ківалова. Вони колись сформували такий кейс, це ще на початку 2000-х років було, де-юре, що за цією колективною безвідповідальністю можна сховатися, коли ти приймаєш будь-яке рішення. Тобто, ну якщо ми всі разом, нас там 60 людей, проголосували і щось вкрали, да, то це наша спільна відповідальність, і кожного особисто притягнути неможливо. Так от це не так. В рамках цього провадження, оці всі, якщо встановлені зв'язки, умисел, як це називається, встановлюється, береться той депутат, іди сюди. І все, і поїхав на тюрму. От я хочу добитися, щоб вони не змогли за цим ховатися, тому що це міф. Колективна відповідальність, вона існує так само, як і особиста. І я думаю, що в рамках цієї справи це теж буде доведено. Угу. Ну що ж, будемо сподіватися. Таке у нас вже майже немає часу. Знаєте, от таке питання назріло, я вас дуже уважно слухаю. От був один прокурор, так? Він, не будемо там далеко забігати, на лаві підсудних, так опинився. Зараз інший прокурор займає це місце. І от я вас слухаю, так? Так, карантин, заходи якісь, людей не приймають, нема особистого прийому. Це тільки прийому. Прокуратура, інші приймають. Так, ну, я маю на увазі прокуратуру. Mm-hmm. От якесь таке, знаєте, ну, замкнуте коло, чи що, що може це якесь оточення таке, що людину назначають, а вона по-іншому не може працювати? Ні, їх генерує сама система. Система управління країною. Це наслідки, коли ми маємо прокурора, який покриває тут злочини на місцевому рівні, да? Певні злочини, там, корупційні, там, які стосуються великих статків, грошей, ресурсів, хабарництво і так далі, який очевидь це робить і співпрацює з усіма місцевими феодалами, суддями там, і так далі. От, це питання до системи. Але навіть змінити цю систему можна тільки через відповідальність. І ми, з свого боку, робимо все, що можемо, для того, щоб це відбулося. А для того, щоб це змінилося зверху, ну, я думаю, що багато чого недостатньо на сьогоднішній день. І в першу чергу, недостатньо рішучості. Влада повинна йти іноді на непопулярні, але не дуже рішучі кроки. Бо, як казав Каха Бендукідзе, всім відомий, а потім його цитував наш сивочолий гетьман,
реформи або робляться швидко, або не робляться ніколи. Так от, я теж так вважаю. Для цього потрібно, щоб з голови все йшло, щоб влада була рішучою. Тобто реформи можна робити так, як ми їх робимо, ще 100 років. І всі ці 100 років нас будуть грабувати. І я вважаю, що громадське суспільство, громадські діячі надважливу функцію виконують в цьому питанні. Вони штовхають саме цю еволюцію вперед і намагаються владу, саму владу місцевого рівня, будь-якого рівня притягнути до відповідальності. І це дуже важливо. Дякую за відповідь. Я нагадаю, що сьогодні гостем програми «Наодинці з усіма» був громадсько-політичний діяч Михайло Кузаконь. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.